У столиці відбувся масштабний концерт за участю трупи національної оперети, а також провідних артистів Будапештського театру оперети і мюзиклу «Ференц Легар». Подія присвячена 145-й річниці від дня народження угорського композитора та майстра віденської оперети. Святкова атмосфера, дружнє коло шанувальників Ференца Легара насолоджується музикою. Неперевершена оркестрова партитура «Веселої вдови» принесла композитору світове визнання та відкрила нову епоху в історії віденської оперети. Її митці ще називають «королевою оперет». Як про нього казали так завжди музикознавці, що є оперета, є опера, є мюзик і є Ференц Легар. Тобто він був винятковим. Він має в музиці нюанси. Нюанси, які чітко підкреслюють народний колорит, розумієте, угорський. У 5 років Ференц Легар знав ноти та імпровізував на фортепіано, а у 12 вступив до консерваторії. Його творчий доробок насичений невичерпною мелодикою. Всі сюжети, розвиток вистав – це, звісно, класична оперета. І складність музики, її рівень – це справжня опера. І це надзвичайно складно поєднувати. Ми маємо грати як драматичні актори, але співати як справжні оперні співаки на дійсно високому рівні. У виконанні українських та угорських артистів багато творів майстра вперше звучать в Україні. Для глядачів підготували і прем'єрні номери. Родзинкою програми також є те, що ми німецькою мовою виконуємо твір угорця Легара з українцями, співаємо вчотирьох. Під час репетиції в нас виникла настільки фантастична співпраця з артистами та музикантами київської оперети. Вразили те, що вони одразу відчули наші настрої, одразу відчули ті емоції, з якими ми хотіли співати і намагалися передати. Мистецький вечір з нагоди 145-ї річниці від дня народження композитора відбувся за підтримки посольства Угорщини в Україні. То, що чим ми свідчимо сьогодні, це додає ще нову цінність тим основам, які вже існують в наших культурних відносинах. Співпрацювати Національна оперета України та Будапештський театр оперети і мюзиклу планують і надалі. Зокрема, найближчим часом артисти з Києва братимуть участь у мистецьких заходах, які проходитимуть у столиці Угорщини. Юлія Поворозних, Сергій Савчук, телеканал Київ.